еще. Ой, ой. Взяла дівчинку і зігнала, дівчинка каталася на конику. Нічемна ти, Златка. Я обиделась. Ти обідалася, бо треба йти дівчинку попросити. Дай мені, будь ласка, покататися, а не падати і капризничати. І потім каже, що дівчинка нечемна. Ти нечемна. Тут коло. Я чем? Ти чемна? О, запачкала штанці. Ти кажеш, що ти себе гарно ведеш? Вона тебе не... Бачиш? Заховує. Моркою міркою. О, заховала в мірку і закрила лапками. Бачила і бігом втекла. Бачила? Ні, вона вкусить, тому що вона дика. Вона дика. А дай бабуся теж зараз зловить її. На, стукай горішками, а бабуська сфотографірує. Ми покажемо. Стукай горішками. Ручками зробиш. Ні, бабуся сфотографірує її. Бабуся її сфотографірує. О, І ще вона є капець. бабуся її сфотографірує. Чекай, а ну стоп. А давай її сфотографіруємо. Де вона? Стукай. Давай ми кинемо на горішок її. Давай, на. Бачила зараз? А дивись, як білочка бере горішок ротиком, дивися. На білочку дивися. На землі білочка. Бачиш? Дивися, крали горішок. Тато, і я хочу. Бачиш? Хвостик, який в неї гарний. І така красива білочка. Конфетку там запортила. Це маленька білочка. Маленька білочка. Горішки, стукай горішки. Назад ще дивися. Стукай. Златка. Бачиш? Білочка така маленька, білочка. Все, білочка. Ой!